вилучили понад 100 тонн фальсифікованого пального. У Бюро економічної безпеки прозвітували про результати роботи за рік. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки упродовж року припинили незаконну діяльність цеху з виробництва та пакування цигарок. Під час обшуків вилучили обладнання на понад 2 мільйони гривень. За рік роботи територіальне управління вилучено понад 532 тисячі пачок контрафактних тютюнових виробів на загальну суму понад 32 мільйона гривень. Вилучено 2 тонни контрафактного тютюну вартістю понад 260 тисяч гривень. Від початку роботи територіального управління БЕБ детективи проводили досудове розслідування у 135 кримінальних провадженнях. Нині залишилось розслідувати ще 95 проваджень. Накладено арешт на майно на загальну суму понад 24 мільйона гривень. Також наші співробітники викрили діяльність 3 нелегальних ігрових залів, які діяли на території Чернівецької області. Аналітики територіального управління виявили ймовірність завданих збитків економіці держави на суму понад 168 мільйонів гривень. Порушники закону відшкодували збитків на понад 9 мільйонів гривень. Крім того, у них вилучили більше, ніж 9 тонн контрафактного алкоголю на понад півмільйона гривень. Співробітники БЕБ долучались і до благодійних акцій. Вони передали конфіскований автомобіль на потреби Збройних сил України. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.